23 дні запеклих боїв. Фортеця – це передмістя Києва. Місто-герой Ірпінь сьогодні відзначає річницю деокупації. Російська армія намагалася стерти містечко з лиця землі. Як сьогодні згадують і звільнення, і окупацію місцеві жителі, розкаже мій колега Ігор Левинок, який і сам живе в Ірпені. Ірпінь. Сльози рідних, щемливі спогади, панахида. Ірпінь вшановує і оплакує воїнів та мирних мешканців, чиї життя жорстоко і цинічно забрали окупанти. Торік українці і увесь світ, затамувавши подих, слідкували за новинами із Ірпеня. Російським загарбникам вдалося захопити частину міста. Вони проривалися до Києва. 23 дні тут тривали запеклі бої. Оборонці Ірпеня витримали і не дозволили окупантам максимально близько підійти до столиці. 28 березня 2022-го українські захисники вибили звідси рашистів. Ірпінь отримав звання «Місто-герой». В боях за місто загинули з мого підрозділу територіальної оборони Ірпінь 39 наших хлопців, приблизно 50 військовослужбовців Збройних сил України загинуло і приблизно 300 чоловік цивільних. Чого приблизно 300? Бо постійно ще десь за 2 тижні після закінчення бойових дій знаходили тіла. Поки тривали бої, евакуація місцевих жителів відбувалася групами через піший перехід під зруйнованим мостом, під обстрілами і з ризиком для життя. Це був єдиний спосіб залишити Ірпінь. Усі інші напрямки обстрілювалися та контролювалися ворогом. До 4 березня ми сиділи в Ірпіні в цокольному приміщенні і з сином чекали, коли все мине, але чоловік сказав, треба виїжджати, і по факту він спас нам життя. А наступного дня чоловік пані Наталії загинув. Дмитро – українець. У перший день широкомасштабної війни він записався у тероборону, допомагав місцевим жителям евакуюватися з міста. Вони виїхали з побратимом Осіва Маїла, Сергій Малюк, на завдання і попали в засідку, вони вивозили жінку. І так трапилося, що машина влетіла в забор, я так зрозуміла, що її було прострелено. Їх спочатку поранили, а потім добили. А пані Оксана втратила сина. Він працював правоохоронцем, теж допомагав мирним жителям покинути охоплене вогнем місто. Потрапив в полон до окупантів, які його розстріляли. Настоятельно, скажімо так, заставив виїхати жену беременну, сам остався. Он выполнял свой долг, как настоящий мужчина, как настоящий воин. Таким я побачив Ірпінь на третій день після звільнення. Місто, яке стало для мене другою домівкою, понівечене і розтерзане. Місто, яке стало одним із символів кричущих звірств окупантів на цій війні. Ось що залишилося від торгівельно-розважального комплексу «Жираф». Моторошна, звісно, картина. Це просто жах, кошмар. Парк «Мама». В Ірпені це місце стало вже таким сакральним. Зазвичай тут людно. Тутешні мами приводять сюди на прогулянку своїх діток. Після звільнення міста тут знайшли кілька могил. В одній із таких якраз і була похована мама та її 12-річний син. Мама з сином. Ой, жах, який жах. Це наш мікрорайон. У квітучому навіть за європейськими мірками місті з'явилися зони суцільних руйнувань. Очевидно, на цілковиту відбудову Ірпеня знадобиться не один рік. 6 тисяч родин залишилося без житла. 6 тисяч, уявляєте собі, з них 3 тисячі приватних будинків, з яких 1500 повністю знищено. І 538 багатоповерхових будинків пошкоджено, інших об'єктів соціальної інфраструктури пошкоджено. 70% житлового фонду Ірпеня постраждало внаслідок бойових дій. І, на жаль, не всі будинки вдається і вдасться відновити. Адже чимало споруд просто не підлягають відновленню. Їх поступово демонтують, і на тому місці з'являються ось такі котловани.
Роботи по відновленню міста почалися з перших днів після визволення і не припиняються. Хоча поки триває війна, держава не може виділяти кошти на капітальне будівництво. Такий закон. Допомагають донори, міжнародні фонди і самі мешканці особистими заощадженнями. Людей, як ніколи, об'єднала спільна біда. Такою я побачив свою домівку. Найбільше дав цей будинок постраждав, звісно. Повернулися сусіди, і ми разом взялися за справу. Розгрібання завалів, регулярні толоки і усвідомлення. Крім нас самих, ніхто цю роботу не виконає. Тепер у нас є 5 етажей сплоченості, колективізму, єдиного духа, направленого на відновлення свого дому. Це мій рідний ЖК. Коли я вперше побачив ці будиночки після звільнення міста, емоції було важко втримати. Це новий мікрорайон. І він геть був побитий і понівечений снарядами. Минув рік. Непростий. Рік тяжкої праці. Але гуртом, спільно з усіма мешканцями, нам вдалося все відновити. До російського вторгнення населення Ірпеня становило 100 тисяч. Нині сюди повернулося 85% його жителів. І ще 30 тисяч тут зареєструвалися як внутрішні переселенці. І хоч рани, які завдав місту російський агресор, загоюються нешвидко. Місто-герой Ірпінь неодмінно відродиться у новій красі. Бо на це є бажання і воля його жителів. Ігор Левенок, Богдан Савруцький, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».